У Білорусі вперше засудили бойовика так званої ДНР. 29-річного Олексія Єршова з міста Постава судили за зачиненими дверима. Його звинуватили в участі в збройному конфлікті на території іншої держави. Єршов не соромився і не приховував, що воював на боці так званої ДНР на Донбасі. В соцмережах часто хизувався фотографіями. Суд дав поплічнику бойовиків 2 роки обмеження волі, але умовно.